Це робиться для того, щоб не починалося нове будівництво, оскільки будуть святкові дні, щоб воно не перешкоджало проведенню свят. Але це не поширюється на аварійні ділянки або на будь-які аварійні ситуації. Крім того, в кожному окремому випадку мерія може приймати і надавати дозвіл на проведення робіт. Якщо ці роботи проводяться далеко за межами центральних територій або далеко за тими межами, де будуть проходити святкові заходи, і воно не впливає на проведення цих заходів, звичайно, будемо такі дозволи надавати. Хто ж отримав дозвіл від міської ради на ремонтно-будівельні роботи ще до 6 серпня, тому в роботі не перешкоджатимуть. Мова йде тільки про заборону нових об'єктів. Ті об'єкти, які проводяться, вони будуть йти, але в таких межах, щоб воно не перешкоджало проведенню культурних святкових заходів. Добре. Де вони можуть, те вони можуть перешкоджати, ми будемо звертатися окремо, просити, щоб тимчасово призупинити, облагородити дану територію, а після завершення святкових днів продовжити роботу.